Цієї зими Кременчук стане ще більш по-новорічному казковим. Одне з найулюбленіших місць кременчужан – сквер Бабаєва – засяє. Яскраві світлодіодні гірлянди прикрашають дерева навколо фонтану. Кременчужани дивуються такій чарівній атмосфері. Настроєння одразу піднімається, новогоднє. Дуже-дуже красиво, сказочно. Все нове, воно завжди ж це приємно побачити і глаз радує. Нравится красиво, необычно. Что-то новенькое. Поки що це була перевірка системи освітлення, а вже зовсім скоро сяючі дерева доповнять світлодіодний фонтан. Наразі тривають підготовчі роботи. Сьогодні працівники благоустрою Кременчука закінчили монтаж світлодіодних гірлянд, якими прикрасили ми дерева. Це, ви бачите, зараз такий наш пробний запуск. Ми додатково ще прикрасимо ще два дерева. Ну і будемо вже на цьому тижні приступати до закінчення підготовчих робіт по встановленню конструкції, металевої конструкції нашого фонтану, чаші фонтану, яку ми накриваємо, і потім вже по монтажу безпосередньо світлодіодного фонтану. Така краса радуватиме ока містян з 19 грудня. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.